Ей! Де він? Де він? Давайте його пошукаємо! Де той Орес Лютий? Антін Мухарський, дорогі друзі! Орес Лютий буде 28 числа. Він зараз ще у стрию, готується до бойових дій в Києві, налаштовує свої інструменти. Тому 28 числа о 19.00 тут відбудеться концерт Ореса Лютого. Він тільки що мені сам телефонував особисто, а з вами сьогодні Антін Мухарський. Ви знаєте, що хочеться сказати сьогодні на цьому Майдані? Що, в принципі, я, як українець, теж починався тут, 25 років тому, в 1989 році, коли ми, студентами Київського театрального інституту, вперше виходили на масові акції протесту. А в 90-му році Олесь Доні привів сюди студентів, таких само, як ви. Підніміть руки, студенти, є тут? Сьогодні ви тримаєте цю оборону, яка, в принципі, тримається з самого 90-го року, коли студенти перебрали на себе ініціативу щось змінювати в цій країні. Коли запалився в багатьох серцях огонь українства. Бо я народився в Києві. Українську мову вперше в природньому середовищі почув у 12 років. Я був звичайною радянською людиною, яка, повернувшися після армії, вже не застала того совка, який був. І вперше відчула себе українцем тут, на Майдані. І оці 25 років, які минули від того часу, запалювали серця багатьох людей, які були, зрештою, байдужі. Ну, думали, що Україна – то таке якесь геополітичне утворення, як часто нам кажуть, незрозуміле, яке створено з двох частин. Але люди, коли бачать, чують українські пісні, коли вони чують українську мову, коли вони бачать і відчувають той шал сердець, які б'ються в унісон, співаючи ці пісні, і вимагаючи собі кращого життя, вони стають українцями. Я дуже хочу, щоб ця енергетика, щоб цей піднесений український дух, той золотий гомін, про який писав ще Тичина в 1918 році, щоб він постійно був з нами. І щоб ми завжди пам'ятали, отут, по Дніпру, проходить той рубіж між Азією і Європою. Але хочеться сказати, між цивілізованою Європою і азіатчиною. Ніколи не хочу образити Азію як таку, просто кажу. Азіатчина – це інший термін, це інша духовна і ментальна парадигма. Парадигма, яка вимагає царя, і як цар сказав, так всі зробили. А Європа – це індивідуальний вибір кожного. Кожен з вас є особистість. І своєю історією, і своєю честю, і своєю гідністю, і своїм прагненням кращого європейського життя. Бо Європа – це закони. Це відповідальність за свою землю, за свою родину. Це честь, гідність, працьовитість, ті риси, які зрештою і зробили Європу процвітаючою, чесною, де є закони, де є правда, де є сенс буття і сенс життя. Тому вибір зараз проходить по нашій землі. Українці завжди тримали оборону. Завжди цей водорозділ, тектонічний розлом проходив по нашій землі. Україна завжди була прикордонням. І ви, і ми, всі, хто тут стоїмо, є прикордонниками і боронимо нашу землю, як колись боронили наші предки. Від турків, від москалів, від поляків це було колись. Але зараз ми маємо зрозуміти, що Європа тут, і цей кордон проходить по наших серцях. І за цей кордон кожен мусить відповідати і нести свою відповідальність. Попереду найважливіші дні. 28 і 29 листопада. В ці дні ми мусимо зібратися тут всі, як зібралися 24 числа. Тому що вся Європа буде чекати на той момент, коли або підпишуть асоціацію, або її не підпишуть. Я боюся прогнозувати, що буде, коли її не підпишуть. Але якщо ми будемо стояти тут, у нас є більше шансів, що 29 числа, 30-го, ми прокинемося в іншій країні. Тому давайте будемо вірними своєму виборові, давайте будемо стояти до кінця. Україна – це Європа! Слава Україні! Дякую. Шановні друзі, тут є чимало журналістів. Вони запитують всіх.